Прохід варварів до Дністра. Ось вони вже пробили першу лінію, так би мовити. І от на ту гору вже її видно. Там є і захоронення монастирське, там же ж монастир сотні років. От. І от вони підуть по тих кістках, по тій горі. Ну, комуністів нічого не стримувало. От вони йшли вперед і все. Ось вам, друзі, вони вже прорубали. От, і кажуть, кожну цю дровинячку все поставили на облік. Ну, на чий облік? Де той прозорий облік? Хто може це побачити? Яка тут цінність? От. Ось вам, друзі. Ось вони попрочищали. Бачите? І будуть туди драпатися, на ту гору. Я... Ну, ви знаєте мою позицію, знаєте моє ставлення до цього. От. Це в стилі давно забутих часів розвинутого соціалізму. От. Але що ми їм, прості люди, скажемо? Вони ж нас не питають, так як не питав Сталін, Ленін. От. От рішили ощасливити і все. І ощасливили. Помните? Пам'ятаєте, скільки концтаборів, гулагів понабудовували? Ну, оці також. От вони на цю гору вже вийшли, бачите? Ось вони. Складували собі дрова, кажуть, що дуже велика охорона тут цих дров, не допускають нікого, навіть до цього ріща ось цього. Так, нічого, все, вони на облік, кажуть, як губернатор приїжджав, все це кожну цю дровинячку вони фотографували. Бо вона складає велику цінність для них. От, щоб не вкрали. Щоб люди... І ось вони зробили таке. Приїхали, подивилися, відзвітували, показалися. От. Оплатили цим засобом масової інформації, так званим комунальним. Ті їх похвалили, от, облизали все, і поїхали. І ще зараз будуть розширяти цю просіку. І, як сказав губернатор, будуть трудитися, бачите, як трудяться. Аж до снігу. Ну, а молдовани не спішать. У них є діла поважніші. У них коронавірус, там інші важливі проблеми. Сорокські очисні продали недавно громадянину України. Разом з тими отстойниками. Дуже небезпечно. І кажуть, та все, то вже то ваше. Ми до того нічого вже не маємо. То вже ваші проблеми. Громадянин ваш, паспорт ваш, Ну і от відстійники ті мали ваші. Все. От вам, друзі, я все показав. В якому стані зараз. Бо тут мене питали. Ой, розкажіть нам, що там автострада, що вже збудували. Ну так от, я вам показую, щоб ви
Щоб ви були в курсі справи. Оце маєте розширяти цю дальшу дорогу, цю просіку. Вже пробилися, вже видно цей. Вже видно гору. Я не уявляю, я просто дивлюся. В мене друзі не вкладається в голові. Ну як? Ну яка не є, ну інша країна. В них є президент, має Санду, зустрічається з великою формулою Штайнмайера, садять якісь там дерева. Америка от, обіцяла, чи вже шле якусь там бойову техніку. Країна. О. І до неї ось так от просіку роблять. А вона там сидить і мовчить, що воно там, чи за, чи проти. Ви як думаєте, друзі? Вон, бачите, літачок американський полетів з молдавської сторони. Ну, я не знаю, ви не побачили. Він полетів тут на висоті десь 1000 метрів маленький. Можливо, ви ж чуєте, можливо, я то добре чую. Ой. От так. Ось така. Я вам це все розказав, показав. І тут, по цій дорозі, через цей міст з Ямполя, відстань буде до 25 кілометрів. Коли моста не було, а був лише паром і катер, то відстань до 40 була, ну, максимум 7 кілометрів. Так. Все. Тут буде 25. Ну, щасливо ви. І ніякого моста Ямпіль-Косоуц немає, друзі, і не буде. Запам'ятайте, вас дурять. Ось дивіться, де тут Ямпіль, показую. Покажіть мені пальчиком, де тут Ямпіль? Де? Тут поле, поля. От там, за цією кукурузою, далеко. Там є маленьке село, воно називається Уляніка. Все. А Ямпіль звідси, як мінімум, за 10 кілометрів. Ви ж у Вінниці не кажете, що, наприклад, ну що, селище, що це Вінниця. Це селище і село, чи агрономічне, і агрономічне. А тут чогось. Кажуть, що це міст Ямпіль-Косоуц. Ну де він тут, Ямпіль-Косоуц? Нема тут ні Косоуц, ні Ямполя. Але всі плещуть. А вони знають чого. Вони знають чого так кажуть. Нема тут ні Ямполя, ні Косоуц. Так як у Бронницькій є міст. І на нього ж не кажуть, що це Могилів-Подільський міст, хоч він від самого Могилів-Подільського за метрів 300 чи 500. Все. Але кажуть, це Бронницький міст. А там Бронницька територія. А тут? Тут що? Територія міста Ямполя? Де? Де? Ой. Вибачаюсь, друзі, якось експромтом в мене сьогодні вийшла ця вся передача, вам розповідь. От. Приїхав я сюди подивитися. Ну. Оці історичні кадри зняв для майбутніх поколінь.
я не уявляю, як це буде махіна, цей міст тут, серед такої божественної природи. От, аж на ту гору буде лізти. І вони кажуть, що отут не за, нема, не зона затоплення. То кажуть, не зона затоплення. Оце губернатору якийсь дядько сказав, що тут не зона затоплення. Ну ви таке чули, бачили. Ну, Дністер їх навчить, зона чи не зона.